У четвірку зайшло три команди дражних. Це вперше в історії моєї праці, що отак ми виступили. Ну, це прекрасно для мене. Ми багато спарингів провели. Діти виїжджали на чемпіонати України ще і по класиці, щоб психологічна підготовка була. Ми передали багато відео, ми записуємо відео, ми аналізуємо свої помилки і попрацювали над цим.